пані та панове. Сьогодні мій гість – канцлер Донецького екзархату Української греко-католицької церкви, директор благодійного фонду «Карітас». Пан? Отець Василь Пантелюк. Вас правильно назвати паном? Отець? Без пана. Ага. А якщо пан отець, це так кажуть чи ні? Ну, наприклад, якщо кір чи єпіскоп, то з грецької означає пана. Так звучить воно в літургійних текстах. А в нас просто священник, отець. І я ніколи би не думав, що я буду священником. В спорті був, в медицині був, і інші такі були направлення. Але Бог деколи, знаєте, дає такі великі знаки, як каже, містичні, і що ти все залишаєш, більше не бачиш ні в цьому цілі життя. І одно тебе направлення служити Богу і людям. Бог нас не залишить. Він, як люблячий батько, нас всіх любить і нам допоможе. Так що це вірте і не переживайте. Ми в Божих руках. І Дніпро, і вся Україна. 14 жовтня, субота, 11 година, 9 канал.